Вечір добрий. Ми розпочинаємо інформаційний тиждень. За подіями понеділка стежили мої колеги, тож їм слово. Одні на схід боронити кордони, інші додому на побивку. Колишній командир корвету «Вінниця» під слідством. Майже 200 бійців зведеного загону працівників міліції та спецбатальйону «Вінниця» відправилися на схід країни. Правоохоронці поїхали замінити своїх колег, які більше місяця знаходяться в зоні АТО. Серед нововідправлених – всі добровольці. Деякі на Донбас їдуть не вперше. Їхнє відрядження триватиме щонайменше місяць, після чого їх мають змінити. Лариса Бондар продовжує. Український прапор та молитва дітей вихованців садочку «Теремок» оберігатимуть наших міліціонерів на сході. Жовто-блакитні малеча вручила командирам батальйонів, що вирушили до Донецької та Луганської областей. Просили повертатися живими, а стяги вже з підписами бійців АТО по завершенню відрядження передати до кімнати слави садочку. В дорогу вояків традиційно благословив і священник храму Дмитрія Солунського. Ті бійці, які від'їжджають до зони АТО, керівництво дає нам їх імена, і ми впродовж їх перебування там на сході, ми тут у церкві звершуємо молитви за їх здоров'я, щоб вони живі-здорові поверталися до своїх рідних. Загалом на схід вирушило 100 міліціонерів зведеного загону та 70 бійців спецбатальйону «Вінниця». Це представники різних підрозділів обласного управління та райвідділів міліції. Усі – добровольці. Для більшості такий досвід не перший. Тому налаштовані серйозно та патріотично. Настрій – захищати Україну настрій. Настрій нормальний, а хто крім нас захистить? Серед захисників – Павло Пугач. У зону АТО чоловік їде вперше. Правоохоронець небагатослівний, проте налаштований позитивно. Ми йдемо всі тут добровольці захищати свою державу, тому що це найвище покликання офіцера. Побіда буде за нами. Боєць переконує, по-іншому і бути не може, адже вдома чекатимуть дружина та маленький син. Сьогодні вони прийшли побажати таткові щасливої дороги. Кажуть, чекатимуть і молитимуться. Ходили до церкви, звичайно, молимось. Настрій з важким серцем, дивлячись на ті події, слухаючи ці новини, дивлячись на ситуацію, яка зараз відбувається в країні, тому що ми не знаємо, саме в якому місці вони можуть опинитися через неділю. Правоохоронці змінять своїх колег, які вже понад місяць на варті порядку в підконтрольних українській армії містах Донбасу. Форменний одяг, як ви бачили, всі забезпечені новим, отримали як осінній, так і зимовий. Отримали берці зимові, отримали головні убори. В цілому матеріальне забезпечення 100%. Останні слова і поцілунки перед дорогою. Рідні не приховують сліз, але там на допомогу чекають побратими. Лариса Бондар, новини, телеканал «Віта». Наступного дня 170 правоохоронців повернулися до рідних домівок. На малу батьківщину приїхали в повному складі, без втрат. Героїв зустрічали з квітами та музикою і, звичайно, зі сльозами на очах від радості. Оксана Кетч з самого ранку біля управління міліції чекає на повернення сина. Приїхала разом з односельчанкою. Каже, в обох сини несли службу на сході. Жінки розповідають, постійно слідкували за новинами та молились. На зустріч прийшли з квітами жовто-блакитного кольору. Квіти – це символ життя, символ радості і символ благодарності за те, що дитина, ризикуючи, так би сказати, своїм життям, рішила стати на такий шлях, захистити нашу Україну. Команду шикуватись до офіційної зустрічі виконати швидко бійцям не вдалось. Родичі кидались цілувати та обіймати своїх героїв. Командир загону відзвітував, всі повернулись живими та неушкодженими. І ось вона, довгоочікувана мить. П'ятеро правоохоронців отримали нові погони. Батьків міліціянтів нагородили подяками за виховання синів. Самі ж бійці говорять, кращого стимулу повернутися живими, ніж підтримка рідних та друзів, на фронті немає. Підтримка колег, підтримка друзів, які допомагали раз по раз. Колектив, який сплотився там, дійсно, там ніхто не дивився на звання, на посади. Дійсно, стали маленькою сім'єю і маленькою родиною. 5 днів відпочинку, потім правоохоронці приступлять до звичайної роботи на теренах Вінниччини. До нового наказу знову вирушати на війну. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта».
Кримінальне провадження відкрили на колишнього командира корвету «Вінниця» Сергія Заогольникова та ще 4 членів екіпажу. Їх звинувачують у дезертирстві. Справу ініціював прокурор Одеського гарнізону, адже через півроку після анексії Криму вони та ще декілька сотень українських моряків відмовились підпорядковуватися наказу командування і прибути на материк для подальшого проходження служби. Тим самим зрадили присязі. За інформацією командування Військово-морських сил України, з квітня цього року ряди військово-морських сил Росії поповнились майже 6 тисячами колишніх українських військових. Серед них і екс-командир Вінниці. Донедавна він та його підлеглі могли без перешкод перетинати адміністративний кордон з материковою Україною. Тепер їх мають право затримати. Ми продовжуємо випуск. Наступні теми такі. Працівники Державтоінспекції поділилися своєю кров'ю. Вінницька влада – одна з найпублічніших. 12-річний вінничанин став чемпіоном Європи з шахів. Працівники Державтоінспекції поділилися своєю кров'ю. За 2 дні здали майже 14 літрів. До акції долучились 30 інспекторів разом із керівництвом управління. Кожен здав по 450 мілілітрів. Кров здавали безоплатно. Вона піде на лікування бійців АТО та постраждалих в аваріях. За 10 місяців цього року в області в дорожньо-транспортних пригодах загинули 122 людини. Майже 500 отримали травми. Щодня ми поповнюємо свої запаси крові. У нас є такий відділ експедиції. Еритроцити мають свій термін зберігання – не більше 35 або 42 днів. Такого визначення, кому саме піде ця кров, немає. В залежності від потреб лікувальних закладів. Є потреба в другій чи в першій групі, будь-які інші, ми її видаємо. 122 черевики рівно стільки загиблих в ДТП у 2014-му розкидали даївців вздовж подвійної суцільної на Пирогова. Акцію правоохоронці влаштували у День пам'яті жертв ДТП. Взуття на проїжджій частині – це символічний жест, адже саме воно зазвичай залишається на місці автопригод з летальним випадком. Між черевиками виклали свічки, а поряд – пляшки горілки, адже оковита часто стає причиною ДТП. Ми хочемо просто привернути увагу громадянин як міста, так і держави до проблеми дорожньо-транспортних пригод, адже саме на території України щороку гине близько 5 тисяч людей, а травмується близько 35-37 тисяч. Це дуже вражає. Я не знаю, щоб водії були бачать це все, я думаю, що буду тут набагато безпечніше їздити і уважніше на дорогах бути. Дорога коштує на сьогоднішній час людське життя. І воно стоїть того, щоб напоминати про те, що воно найдорожче в світі. Його так просто не можна залишити. В Україні з'явиться департамент громадського здоров'я. За дорученням прем'єр-міністра він увійде до структури профільного міністерства та виконуватиме функції Держслужби з питань протидії ВІЛ-СНІДу та інших соціально небезпечних захворювань. Останню ліквідували постановою Кабміну у вересні. Контролюючі функції санепідем, фітосанітарної та ветеринарної служб відтепер виконуватиме новий орган при Міністерстві економіки. Так є у всьому світі. Служба громадського здоров'я, вона є. З одного боку, це профілактична медицина, яка має працювати. З другого боку, це запобігання інфекційним захворюванням. Вінницька влада – одна з найпублічніших. Такою її визнали експерти громадянської мережі «Опора». Від першого місяця місця, яке у цьому дослідженні посів Івано-Франківськ, з результатом 67%, Вінницю відділяє лише 4%. Це при тому, що наше місто вперше моніторили на рівень прозорості, відкритості та підзвітності. Чи погоджуються з такою оцінкою публічності самі можновладці, дізнавалась Слава Зарубінська. 63% – такий індекс публічності Вінницького місцевого самоврядування. Моніторили місто експерти громадянської мережі «Опора» впродовж 3 місяців. Аналізували офіційні веб-сайти та документи, прийняті владою. Робили запити на інформацію, записувалися на прийоми до депутатів та міського голови. Індекс публічності показує, наскільки відкрито, прозоро формується політика муніципалітету і реалізується. І, ще немаловажно, який внесок при цьому має кожен з 3 досліджуваних суб'єктів. Це міський голова, виконавчі органи та депутати міської ради.
Дослідження показало, найвищий рівень публічності у виконавчої влади 69%, на 2% менше у виконуючого обов'язки міського голови. Для експертів виявилося складним потрапити на прийом до мера. Спочатку треба записатися на прийом до директора профільного департаменту. Якщо там не допомогли, то до заступника мера. І лише після цього до градоначальника. В свою чергу перші особи міста пояснюють, діюча система відпрацьована роками та показала свою результативність. Для чого це? Це для того, щоб була спільна відповідальність в вирішенні тих чи інших проблем, які є в людей. Ну, тому ми вважаємо, що навпаки це більша відкритість, тому що людина може поспілкуватися з всіма рівнями, і багато є питань, які просто вирішуються, ну, можна і на рівні там якогось головного спеціаліста. Те, що Вінниця одна з перших за рівнем публічності, за словами БО мера, це передусім результат командної роботи. Щоправда, своїм колегам-депутатам порадив частіше спілкуватися з виборцями, бути більш відкритими. Погоджується з цим і представник міської ради Олександр Парвадов. І те, що у обранців найнижчий показник публічності – 55%, за його словами, об'єктивна оцінка. У тебе є права, предоставлені законодавством, кроме всього прочого, у тебе є депутатська совість і чисто чоловіча совість, поскольку тебе люди довірили, ти должен бути чоловіком публічним, ти должен з людьми зустрічатися, ти должен людей інформувати, ти должен общатися з ними. Загалом, кажуть дослідники опори, результат Вінниці доволі непоганий, враховуючи те, що місто вперше оцінювали за рівнем прозорості, відкритості та підзвітності. Від Івано-Франківська, які вже вдруге моніторили, складає лише 4%. Тож, кажуть опорівці, якщо у нашому місті врахують їхні рекомендації, наступного року Вінниця може стати найпублічнішим містом країни. Ростислава Зарубінська, Євген Кришталь, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Вінницький школяр Віктор Матвіїшин став чемпіоном Європи з шахів. Юнацькі змагання проходили у Батумі. Днями переможець привіз золоту медаль до Вінниці. Щоправда, із журналістами спілкуватися відмовився, посилаючись на втому. Для Віктора ці змагання не перші. У свої 12 років хлопчик вже майстер спорту. Грати у шахи він почав у 6, у 7 виконав перший дорослий розряд, а у 9 років став кандидатом у майстри спорту. В загальноосвітній школі хлопчик навчається за індивідуальним графіком, на відміну. За словами тренера Миколи Боднара, виграти цьогорічний юнацький чемпіонат Європи було надзвичайно складно. Адже у віковій категорії його підопічного боролися 120 шахістів 40 країн світу. Усі вони – призери національних чемпіонатів. Грали за швейцарською системою в 9 турів, тож виграти потрібно було кожну партію. 9 партій грали всі учасники, Вітя в тому числі, 7 партій він виграв. Дві звів м'ячу, і цього було достатньо для першого місця. Це вже, напевно, його майбутня професія, тому що вже він займається серйозно, займається вже довго і вже досяг результатів. Ось такий був перший робочий день тижня. Наші новини доступні в інтернеті, адреса ресурсу на екрані. Ну, а я прощаюсь з вами до завтра рівно о 19:00. Вмикайте телеканал «Віта» і дивіться свіжу порцію новин від моїх колег. До побачення. 18 листопада у Вінниці хмарно, невеликий дощ, можливо, зі снігом. Слабка ожелець, вітер східний 7-12 метрів за секунду, температура вночі близько нуля, вдень плюс 1, плюс 3.